Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко. В Україні триває цифровізація соціальних послуг. Детальніше про інновації у цьому напрямі сьогодні поговоримо з заступником міністра соціальної політики України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Костянтин Кошеленко в гостях у студії. Пане Костянтине, рада вас вітати. Дякую, що завітали сьогодні до нашої студії. Тож, відомо, що в Україні функціонує єдина інформаційна система соцсфери. От розкажіть, що вона собою представляє і, власне, які виклики допомагає долати саме зараз, під час війни? Дякую за питання. Ця система насправді створена і впроваджується дійсно під час війни і приходить на заміну старим системам, які ще створені були в 90-х. І якщо раніше це були паперові процеси і можливість обслуговувати громадян тільки в місцях реєстрації, то ця система дає нам можливість так по такому уніфікованому, ефективному процесу опрацьовувати звернення на соціальну підтримку, соціальні виплати, допомоги, соціальні послуги, забезпечити прозорість призначення, забезпечити швидкість, оперативність і, по суті, таку клієнтоорієнтованість навколо громадян. Ми розгортаємо цю систему і працюють з нею здебільшого в управліннях соцзахисту, в ЦНАПах. Тобто громадяни не зустрічаються з нею напряму, але відчувають її роботу, коли користуються сервісами в Дії, наприклад, ВПО, реєстрація, зміна адреси, зняття з реєстрації, коли користуються сервісами на порталі Дія, такими як субсидія, такі як призначення соціальних допомог тощо. Тобто ми будуємо під капотом таку потужну інфраструктуру соціальної підтримки, яка дозволяє нам, по-перше, бути стійкими всередині, адже ця система вона відповідає всім вимогам до кіберзахисту, так і зручним і клієнторієнтованим сервіси будувати для громадян. Тобто перевагами цієї системи можуть скористатися саме соціальні працівники, я правильно розумію? Так і є. Ми розгорнули цю систему і вже більше 20 тисяч людей користуються цією системою. Це органи соціального захисту, це центри надання адміністративних послуг по всій країні. Ми розпочали з тієї соціальної допомоги, яка була максимально затребована на початку війни. Це допомога на проживання внутрішньопереміщених осіб. А потім почали поетапно впроваджувати такі затребувані соціальні допомоги. Тобто соціальні послуги зараз стають більш сучасними та зручними. А от де можна дізнатися, які саме соціальні послуги цифровізуються? Завдяки цій системі і нашій співпраці з Міністерством цифрової трансформації, саме в застосунку Дія і на порталі Дія з'являються ці нові сервіси. І все те, що там є соціального, це будується спільно нашими міністерствами. Наприклад, вже зараз на порталі доступна допомога, 4 соціальних допомоги, орієнтованих на людей, на сім'ї з дітьми. Наприклад, вже зараз реалізується цикл послуг з усиновлення, де можна розпочати з онлайн-консультації і далі рухатись до статусу кандидата в усиновлювачі тощо. Тобто потроху ці всі сервіси виводяться на портали застосунок Дія і дозволяють громадянам звертатися за соціальною підтримкою, за якоюсь соціальною послугою вже дистанційно. І це, насправді, під час війни не просто про такий якийсь комфорт чи про зручність. Це ще й про безпеку, так? Бачиш, людина прямо з бомбосховища може звернутися до держави за тією чи іншою послугою. Так, все вірно. Ви сказали, що на порталі Дія були запущені 4 нові соціальні сервіси. От давайте пройдемося по кожній із цих ініціатив, які можливості та які переваги надає кожна із опцій. По-перше, важливо наголосити те, що це, по суті, такий новий шлях до звернення за соціальною допомогою. Тобто, якщо раніше треба було йти тільки особисто, то тепер це можна зробити онлайн. Якщо ви вже отримуєте цю соціальну допомогу, то, звісно, другий раз звертатися вже немає необхідності. Але якщо ви не отримуєте, то звернутися і отримати допомогу на всиновлення, допомогу людям з інвалідністю і людям з інвалідністю дитинства, допомогу на дитину, що хворіє, допомогу, яка орієнтована на одиноких матерів і батьків. Це все можна зайти просто на портал Дія і звернутися, незалежно від того, де ви знаходитесь.
Тобто не треба вже кудись звертатися особисто, людина просто заходить на портал, заповнює відповідну форму і далі вже чекає на призначення виплати. А от як довго треба чекати? І тут в мене питання, чи може ваше відомство якось відстежувати, наскільки швидко обробляється інформація тим чи іншим управлінням соціального захисту? Це насправді те, заради чого ми в тому числі створювали цю систему. Адже чимось управляти і щось вимірювати можна тільки після того, як воно оцифровано. І раніше забезпечувати якийсь контроль за перебігом часу розгляду звернення за соціальною допомогою можна було тільки тоді, коли громадянин сам звернеться, що його звернення протерміноване. Тепер же ці всі процеси відбуваються в єдиній системі, завдяки чому ми бачимо на дашбордах, в якому управлінні соцзахисту, скільки розглядає звернення, який результат цього звернення. І ми плануємо далі розвивати цей сервіс, тобто давати можливість і громадянам самостійно відстежувати статус їх звернення, і так само в центрах надання адміністративних послуг. Це щось на зразок трекінгу на пошті, так? Коли ми можемо самі відслідковувати, де знаходиться наша посилка. Я правильно розумію? Дякую за аналогію. Все саме так. І дійсно в приватному секторі до такого сервісу ми вже звикли, що коли ми звертаємося або робимо якусь поштову відправку, то ми потім можемо це відстежити, а в державному секторі, на жаль, треба потім перетелефоновувати на якісь міські номера, уточнювати статус. Зрозуміло, ніхто там не користується вже так часто міськими, вам не можуть дозвонитися, і ви можете дізнатися. А з мобільного це ще й дорого. Так. І ви можете дізнатися про призначення або не призначення соціальної допомоги, тільки коли вже гроші у вас будуть або їх не буде. То тепер таке відстежування, воно, по-перше, зручно буде для громадян, по-друге, воно дасть можливість і соціальним працівникам, людям, які працюють в управліннях соціального захисту, в органах соціального захисту, не відволікати свій час на оці процеси, які можуть бути автоматизовані. Пане Костянтине, нагадайте, які ще види соціальної допомоги в Україні можна зараз отримати саме через застосунок «Дія»? Тут важливо одразу сказати, що є застосунок «Дія», де такі є першочергові сервіси щоденного використання, є ще й портал, де взагалі всього дуже багато. Тому і там знаходяться зараз соціальні сервіси, які важливі і потрібні. Звісно, це сервіси для внутрішньопереміщених осіб, які в країні вже 5 мільйонів, і це дійсно для нас можливість і зняти черги людей за зверненнями, і можливість кожному звернутися до соціальної допомоги, а потім змінити свою адресу, якщо людина перемістилась в одне місто, а потім перемістилась далі. Звісно, і зняти з реєстрації, коли ви повернулись вже в місце, то ви можете також це зробити онлайн. Доступна субсидія, над розвитком якої ми працюємо, це доступно як на порталі Пенсійного фонду, так і на порталі «Дія». Крім того, звернутися за призначенням, перерахунком пенсії вже можливо. Дуже популярний сервіс «Є малятко» для батьків. І кількість цих сервісів, по суті, збільшується. Ми таким чином створили такий собі фундамент в вигляді єдиної інформаційної системи соціальної сфери, з якої нові сервіси ми виводимо на регулярній основі. Ви вже згадали, що на порталі «Дія» з'явилася нова послуга, яка дозволяє спрощувати процедуру усиновлення. От розкажіть про це, будь ласка, детальніше, і які саме тепер можливості відкриваються перед потенційними батьками? Діти мають зростати в сім'ях, і це найкраще середовище для дитини. Тому для того, щоб збільшити інформування громадян про можливості всиновлення, ми пішли в розбудову такого циклу послуг, розпочавши з консультацій. Зараз прямо на порталі можна звернутися і отримати консультацію. Раніше для цього треба було тільки особисто звертатись у службу у справах дітей. Потім, після консультації, ви можете податись, стати кандидатом в усиновлювачі тощо. Ці сервіси тільки починають розвиватись, але вже майже 1500 людей ними скористались. Тобто,
шанс на долучення в родину у українських дітей, які зараз залишаються без батьків, він зростає. І ми продовжуємо працювати над цими сервісами, в тому числі в цьому році будуть такі суттєві зміни. Тобто батьки можуть там прямо отримати онлайн-консультації, поспілкуватися з працівниками відповідних управлінь? Все вірно. Після того, як служба у справах дітей отримає звернення, вона запропонує або звернутися особисто за консультацією, або проведе цю консультацію для вас дистанційно. Ну, це дійсно дуже спрощує ситуацію, не треба стояти в чергах, не треба витрачати час на транспорт. Нещодавно ви анонсували, що подати заяву про субсидію в дії можна буде втричі швидше. Що саме зміниться для громадян, розкажіть. Ми працюємо над тим, щоб громадянам доводилось якомога менше приносити довідок для державних органів і якомога менше інформації подавати про себе. Це працює так. Ми будуємо просто інформаційні обміни з різними державними цифровими системами. Це і податкова, це і прикордонна служба тощо. Для того, щоб отримувати дані прямо автоматично, щоб бігали дані між органами державними замість людей з довідками. Та сама історія із субсидіями. Тобто ми вже маємо можливість передзаповнювати частину полів, і якщо порівняти, то зараз через портал Дії, якщо ви звертаєтесь за субсидією, то десь 30 хвилин ви витратите на заповнення, і десь у вас буде 20 кроків, які треба буде заповнити, то ми цей термін зараз скорочуємо втричі. І етапів також, і кількість етапів також зменшується. Тобто форми стануть простіше, інформації заповнювати менше, помилитися майже вже буде неможливо. Зараз ми тестуємо цю послугу, на стадії бета-тестування ми отримуємо позитивні відгуки від неї, незабаром випустимо її, щоб вона була доступна для всіх. Чи відомі хоч орієнтовні дати, коли система у спрощеному форматі стане доступною для громадян? Так, ми плануємо це зробити вже в цьому місяці. В кінці року Комітет Верховної Ради з цифрової трансформації розглянув проєкт закону про єдиний соціальний реєстр. Задля чого планується його введення? Розкажіть, як це може спростити процедуру отримання послуг? Знаєте, комітет не просто підтримав. Скажу більше, комітет рекомендував Верховній Раді прийняти цей законопроект авторства Сергія Штепи і команди співавторів, в тому числі і Міністерство соціальної політики долучалось до консультацій при підготовці цього законопроекту. Єдиний соціальний реєстр – це, по суті, є таке ядро нашої єдиної інформаційної системи, в якому зберігається вся інформація про людей, які отримують соціальну підтримку, яка необхідна для надання цієї соціальної підтримки. Таким чином, саме надання і процедура стає швидше і зрозуміліше. А у людини з'являється щось на кшталт, знаєте, якщо є така якась картка медична, то це з'являється така соціальна картка, де про людину є вся інформація, які соціальні послуги, допомоги людина потребує, які вона отримувала, зв'язки з родиною тощо. Тобто надання соціальної послуги з таким інструментом, воно відбувається більш якісно, більш швидко і більш клієнторієнтовано навколо людей. Саме тому ми і ініціюємо такі нормативні зміни, законотворчі зміни для того, щоб система не тільки технічно, а й в правовому полі розвивалася. Ми рухаємось навколо такої стратегії цифрової соціальної сфери. Вже декілька років, крок за кроком, будуємо цю систему такою цифровою і розгалудженою, щоб вона допомагала виводити людей, знаєте, із таких складних життєвих обставин, таке нормальне економічне життя, щоб ми розвивали інклюзивне суспільство, щоб діти зростали в сім'ях, щоб замість довідок і паперів відбувалися такі обміни даних. І крок за кроком ми розширюємо функціонал цих систем. Наприклад, зараз рухаємось в напрямку розбудови кейс-менеджменту соціальних послуг. Це такий клієнторієнтований підхід та іншого функціоналу. От про кейс-менеджмент розкажіть детальніше, що саме собою представляє цей проєкт і от що саме зміниться для надавачів і отримувачів послуг після його впровадження? Знаєте, соціальні виплати, вони хоч і працювали в старих системах, не мали належного рівня
верифікації, перевірок, автоматизації, але вони якось працювали. То соціальні послуги як напрямок в цілому в країні не був розвинений. Всі процеси, з якими працюють соціальні працівники, там працювали донедавна, вони паперові. Це значить, що не можна звести ніякої статистики, не можна звести ніяких висновків, якби, да, там не можна, виходячи з цих висновків, щось змінювати для надання соціальних послуг конкретній людині або громаді, або країні. А цей підход, який називається електронний кейс-менеджмент, він якраз і дозволяє будувати надання соціальних послуг навколо людини. Тобто спочатку виявляється випадок, де людина знаходиться в складних життєвих обставинах, потім призначаються послуги, соціальні послуги для цієї людини. Надавач соціальних послуг ці послуги надає, проводиться аналіз, якби, да, і завдяки цьому, по суті, людина має такі 360% такий огляд соціальних послуг, і вона може звернутися до них сама, і кейс-менеджер, а це соціальний працівник, так само може побачити і призначити, і подивитись, як відбувається перебіг надання соціальних послуг тощо. Тобто це будується навколо людини і для людини. Про ЦНАПи ще хотіла запитати, чи планує Мінсоцполітики і надалі розширювати їх мережу, спектр послуг, які там надаються, і от як у цьому напрямі відбувається взаємодія органів центральної влади з адміністраціями на місцях? Ми активно співпрацюємо з центром надання адміністративних послуг, тому що це для нас можливість надавати соціальні, приймати звернення за соціальними виплатами, послугами в таких інклюзивних клієнторієнтованих просторах. Тому ця система єдина інформаційна, вона так само доступна вже і для працівників ЦНАПів. Звісно, тут щільна взаємодія з громадами, щільна взаємодія з обласними адміністраціями відбувається. І для нас два напрямки, знаєте, напрямок цифровізації, він дуже пов'язаний з соціальним напрямком, за який відповідають два різних заступника в обласних військових адміністраціях. Адже ми займаємось не просто цифровізацією заради цифровізації, а щоб саме соціальна підтримка була ефективною, якісною, людяною. І тут для нас дуже важлива взаємодія з обласними CDTO. Це заступники очільників військових адміністрацій, які саме відповідають за напрямок цифровізації, цифрових трансформацій, цифрового розвитку. І Дніпропетровщина в цьому напрямку є одним із лідерів. Саме третій рік поспіль вона займає, лідуючи першу позицію в такому серед інших областей, в такому рейтингу, так, в такому індексі цифрової трансформації, як цю оцінку проводить Міністерство цифрової трансформації. І ґрунтується цей індекс дійсно на взаємодії, на використанні сучасних IT-систем в органах соціального захисту, в ЦНАПах тощо. І саме ця така можливість взаємодії, вона і дає можливість нам будувати такі системи, які не тільки ефективно працюють для держави і дають можливість звернутися дистанційно через портали, через застосунок, а й звернутися особисто в ЦНАП і отримати повний швидкий сервіс там. Зрозуміло, пане Костянтине, зараз Україна знаходиться в стані війни, ми отримуємо допомогу від різних міжнародних фондів, організацій, і знаю, що відбулися певні зміни в процесі ввезення і обліку гуманітарної допомоги. От як зараз працює ця система і чи стала вона більш прозорою? По суті, до повномасштабного вторгнення цей процес був доволі паперовий і забюрократизований. Щоб благодійна організація могла стати отримувачем гуманітарної допомоги, вона повинна була пройти спеціальну комісію, де державні службовці визначали чи не визначали це, то, звісно, після повномасштабного вторгнення процес було лібералізовано і можна було провозити простіше, легше, але це також мало свої недоліки, адже прозорість обліку гуманітарної допомоги, вона і використання, вона втратилась. Саме тому була запроваджена система
обліку гуманітарної допомоги, яка знаходиться за адресою good.gov.ua. І ця система вже з 1 грудня дозволяє реєструватись надавачам, отримувачам гуманітарної допомоги дуже швидко, реєструвати свої декларації, вантажі онлайн. Таким чином вся гуманітарна допомога, яка проходить через цю систему, вона проходить в прозорий спосіб. І в публічному реєстрі можна подивитися, які вантажі, для якої громади, якими були благодійними організаціями заведені. Ми будуємо дашборди, щоб все було інформативно, щоб кожна громада бачила, які обсяги гуманітарної допомоги приходять, хто їх завозить тощо. Ця інформація не персоніфікована максимально, але вона узагальнено дає розуміння того, як відбувається отримання і перевезення гуманітарної допомоги. Ми розвиваємо цю систему, і з 1 квітня вона буде єдиною можливою системою для везення гуманітарної допомоги. Таким чином всі 100% обсягу гуманітарної допомоги, що будуть проходити кордон, будуть проходити це максимально прозоро. Зрозуміло, пане Костянтине. Останнє запитання. Які послуги міністерство планує цифровізувати найближчим часом? Мабуть, важливо розпочати з того, що у нас багато планів і ідей, але ми останні 2 роки не використовуємо державного фінансування для впровадження нових систем. Тим не менш, ми спираємось на наших міжнародних партнерів, таких як Всесвітня продовольча організація ООН, ЮНІСЕФ, Фонд «Східна Європа», програма розвитку ООН. І завдяки партнерам ми маємо можливість оці цифрові сервіси будувати, спрощуючи життя громадян і, по суті, будуючи нашу державу такою більш ефективною всередині і більш надійною, бо я за кадром залишив багато речей, пов'язаних з кіберзахистом і нових систем, і це, ну, дійсно новий рівень в порівнянні з тим, що було. То от завдяки партнерам ми рухаємося, розвиваємо ці системи далі, і в цьому році один з найбільших таких блоків, це флагманський там продукт, це електронний кейс-менеджмент, соціальний послуг, ми його розвиваємо. І, мабуть, всі зможуть познайомитись з новим сайтом Мінсоцполітики, який за підтримки ЮНІСЕФ ми запроваджуємо, то він буде більш сучасний і зручний, знайти там всю необхідну інформацію про для себе буде набагато легше. Дякую вам за інформативну розмову, за роз'яснення, але ще хочу запропонувати вам бліц. Поговоримо вже не по темі розмови, а трішки більше хочеться дізнатися про вас особисто, якщо не заперечуєте, звісно. Давайте. Тоді починаємо. Особисте життя і кар'єра. Чи є у вас якісь особисті стратегії для збереження балансу між ними? Знаєте, зараз взагалі не до балансу, але є такі якісь фундаментальні камені, на яких все тримається. І для мене це декілька годин з моєю родиною і можливість декілька разів на тиждень вийти зранку на пробіжку. Це ті речі, які балансують. Це ті години, які додають енергії рухатись вперед. І я дуже вдячний тому, що у мене зараз ця можливість є. Знаю, що нещодавно друком вийшла ваша книга. Вона має назву «Менеджмент у часи війни. Лідерство, ефективність та життєстійкість». Про що ця книга? Розкажіть. Дякую за увагу до книги. Коли ти постійно думаєш над тим, як покращити ефективність своєї діяльності, як покращити перебіг проєктів, як злагодити команду до більш ефективної роботи, то ці думки, вони накопичуються і через певний час їх хочеться покласти на папір і з кимось поділитись. Але, звісно, той напрямок, яким я займаюсь, він не всеохоплюючий. І для того, щоб широко охопити тему, я запросив ще 40 експертів-контрибуторів до складання цієї книги. Це люди з України і ще 12 країн з різних напрямків. Це і банківська справа, і державне управління, і страхова справа, і логістика, Укрпошта, банки, Приватбанк, Банк Південний. І всі ці колеги поділилися своїм досвідом роботи, управління в екстремальних умовах війни, своїми висновками, десь своїми лайфхаками. І з цього вдалося зібрати книгу, яка дійсно зараз випущена. Я маю надію, що вона буде корисна українським менеджерам, і як будь-яка книга
така епохи соціальних мереж, вона до них адаптована, і хотілося б, щоб вона ще була і місточком між українськими і міжнародними менеджерами, адже, на мій погляд, тільки від такої міцної зв'язки України з міжнародним суспільством, завдяки такій зв'язці ми зможемо забезпечити впевнену перемогу і розвиток нашої країни подальше. А от яке ваше улюблене місце в Україні, куди ви завжди раді повертатися? Таких міст багато, насправді. Міст багато, так. Але Дніпровська набережна – це одне з цих місць. І по ній можна довго гуляти, спостерігати за величним Дніпром. І це дійсно одне з таких моїх місць сили. Ну і, мабуть, Хортиця з мого рідного Запоріжжя – це також острів, де за будь-які можливості я намагаюся відвідати для того, щоб напитатися тієї енергії, яка там є. Знаю, що ви любите бігати і часто долучаєтеся до різноманітних марафонів. Розкажіть, от яку роль біг відіграє у вашому житті? Ви знаєте, біг, на мій погляд, він балансує так дуже добре і фізично, і психологічно. Я точно не професійний бігун, але у мирні часи намагався регулярно бігати і пробіг майже в кожному обласному центрі. І в Дніпрі також брав участь у напівмарафонах. А зараз це, по суті, можливість просто побути там 30-40 хвилин наодинці зі своїми думками, трошки підтримати форму і підтримати якийсь рівень енергії для подальшої роботи. А от чи розділяє ваша родина з вами ваше захоплення, чи долучаються до марафонів дружина, діти, чи, можливо, у них є свої хобі? Мені здається, що тут дуже важливо не агітувати родину настільки, щоб це для них стало обов'язком. Тому інколи вони зі мною бігають, дружина частіше, діти рідше, але коли є дитячі старти, то вони беруть участь також. Але в них є і свої хобі, наприклад, діти захоплюються зараз робототехнікою і програмуванням, а у дружини хобі вже переросло в таку професійну діяльність. Вона в'яже такі вироби і частину з них продає для того, щоб задонатити на підтримку Збройних сил. І останнє запитання. Чи є от у вас якісь особисті ритуали, звички, можливо, які вам допомагають у щоденному житті? Якщо говорити про роботу, то мені здається, важлива звичка для кожного, хто впроваджує якийсь сервіс чи продукт, не забувати самому користуватись цим сервісом і продуктом, і не забувати спілкуватись з користувачами, з клієнтами, які ним користуються. От я намагаюсь цієї звички і традиції завжди дотримуватись, тому сьогодні ми з командою працюємо у Дніпрі. Дякую вам за цю розмову, дякую, що сьогодні завітали до нашої студії. Я нагадаю, в гостях у студії був Костянтин Кошеленко, заступник міністра соцполітики України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.